Всім привіт! Стартує другий день собиття на золотою радужною форель на ріка Кенай. Зараз заберемо за чемпіонат. П'яте місце в чемпіонаті. Странно. Так, перше місце за вызов сразу. Заберемо. Так, трошки підфармлюю усі лінії, поки є така можливість. Також вже можна прокачати удочку на 7 уровень обично. Ну, наверное, я її оставлю до того, як буде якесь собиття на удочки. Так, халява. Да, халяви, на жаль, немає. Бачу, є колесо фортуни, зараз крутнемо по-бистрому. А вдруг щось путнє прилетить. Так, що є взагалі? Золота форелька, ну і всяка чепуха. Да, чогось стояло ожидати. 50 сонара. Да, ні о чому, звісно, взагалі. Ну і дивимося. Другий день. Кстати, в рейтингу я 25-й. Отак от. Ну і другий день. Так, поєдинки. Золотая форель поєдинки. Рідкостю яка там? Рідкая на 11 зв'язд, на 12 зв'язд. Рідкая на 2000. Форелька радужная. На все, на все, на 11 звезд. Если честно, разочаровали вони мене конкретно із такою целью. Даже немає форелі на 12 звезд. Дуже странно, дуже дико. І, конечно, повне разочарування у рідкій на 2000. Це даже не 12 звездочна риба. Ну, це я, конечно, шучу. Велике спасибо, що вони на другий день не ставлю там дуже такі здорові целі. Ну, ми зараз подивимося, яка це як рідка і настільки вона. Так, 2100 це 12-ка. Да, ніяк подивитися в мене, скільки це. Ну, по-моєму, це не 12. 12 там 2000... 11 отак повинно бути. Так. Ну і яка перша цель? Ділаємо це. Витягти рідкою на 12 зв'язд. Попробую зробити це в поєдинку. Надіюсь, що витягну. Давайте 10-й. Уровень 10. А ну. Також є удочка. Так, 1900 є. Не дуже охотно рибки клюють. Чогось іменно рідкій рибі не вистачає, щоб на 12 зв'язд взяти. Поки що витягну таку, хай буде. Зараз подивимося, що там твориться у рибацькій битві, також інтересно. Тисячу дев'ятсот.
Я вам скажу, 10 уровень, да, рибки. А без ліцензії не так вона дуже й хоче і виловлюватися на 12 зв'язок. І мене дуже велику, мабуть, роль грає сама ліцензія. Отак от. Як не крути, як не верти її. Так, 2054. Нет. Ні в какую. Значить, треба шукати там, де со мною є ліцензія. Зараз попробуємо там виловити. Не хоче. Аж ніяк. Так, форель треба витягувати на 9 зв'язок. Кучу форелек надо. Рідкою. Так. На 2000, на 12. Ну, в общем, повно всього. Так, яку його взяти? Давайте сьомого попробуємо. О, якась удочка на сьомого, плюс 4,2 вес, плюс ліцензія є. Ну, я думаю, тут зараз легко. Ну, і вже, пожалуйста, з першого попытки і є. Плюс і нельма ще тут є. Ну, вона без ліцензії. Не знаю там, чи є на другий день іменно найкращий результат, чи немає. Якось без внимання. Ну, бачите, якраз хороший примір. Це що 2005 очков, це не двінадцятка. Тобто требування, я вам скажу, не такі здорові. 2000 очков, в принципі, нормально. Так що хто не може витягти на 12, то це завдання є шанс навіть виконати і на 11-зв'язковій рибі. Так, ігрок буде здаватися чи не буде? Більше всього, що не планує. Уже не так і дуже сильно багато приманок мені осталось, щоб нельму прокачати на 11 уровень. Ура. Так, прогрес пішов. І то дивимося, що тут. Ага, золоті форельки осталось. Да, є сьогодні найкращий результат. Золотая радужна форель. А це я вам скажу не дуже. Ну, все одно топ награду не получится взять из-за того, что есть
Графа – це приманки на золотую форель, 5 штук. А взять їх немає де. То хто, звісно, ігра з донатом, той легко купить приманку і, звісно ж, візьме топ-1. Так що жалко, це би із колеса може одна впала приманочка, то було б дуже хорошо. Ну, на жаль, там немає приманки. Ну і подивимося, які риби в рибацькій битві. Рідкі? А ну. Да, ручевая форелька. Рідкі рибки. Інтересно, скільки раундів буде. Наверно, 2. Це на рідку і на золотую форель. Да, 2 раунда. Не скажу, що це хорошо. Ну і не скажу, що це дуже й погано. Ще й скинуть зараз. Нет. Пока що на рідких. Пока на рідких. Так, хорошая работка. 12 звезд. Так що, як бачимо, удочки в ігрі рішають. Не так, як приманки, прокачка, а як удочки. Якщо у вас удочка на всі види риб 7 уровня, то ви будете виігрувати постійно. Ну як, не постійно, ну... Часто. Стартує визов. Визов стандартний по наградах, так і вчора. Нічого не міняють. Так, продовжуємо далі. Ще раз схожу в рибацьку битву, зіграю. Хоч віддихну за ці 3 дні. 9 уровень приманки. Може ж для прохождення в раунд хватить, зараз подивимося. Забув подивитися, які там вообще сьогодні в рибацькій битві награди дають, інтересно. Якось без внимання вообще. Так що це такі плюси твінка. Да, довго приходиться ждати іменно собиття на ту локацію, яка вас прокачана. Ну, якщо воно приходить, те собиття, то просто получаєш удовольствие і все, і граєш. Без психів, без напряга і тому подобне. Тисячу 900. Ну, сонаром я не витягну таку. А ні. Витяг. Так. Ага, 10 усилений і 2000. І удочка першого уровня. Ну, награда не стоїть для того, щоб фармити. Це якщо б один раунд 5000 золота, то да, можна. Та й то золото мені тут на твінкові воно не нужно. Уже чуть-чуть остається до слідуючої награди. Зараз доб'ю рибацьку битву, наверное, щоб забрати слідуючу награду.
Если бы це б, наприклад, пишуть, гра типа нормальна, просто треба время для накопления именно приманок. Ну, тут я, конечно, не соглашаюся с цим. То, что если мы играем, например, на основе, и це не твинк, и пытаемся брать участь у багатьох событиях, на багатьох локациях, то в любом случае, не важно, яку б ми прокачали приманку, а якщо це високий уровень, то там по-любому будуть все одно виігрувати. Тож, чим дужче ми прокачуємо, і тим самим, звісно ж, дужче повишаємо свій уровень. А там уже ж, звісно, і ігроки попадаються набагато сильніші. У мене 129 уровень, і це всього-навсього прокачані 3 локації. Якщо б я ще 3 прокачав, так як у мене прокачані 3 оці, у мене вже був би, напевно, 160 уровень. А може, навіть і більший. Так що, отак от. Ого. Ого, ребята, у вызове. 4900 тянуть. Так, что тут остается сделать еще? Ага. Последнюю рыбацкую битву сейчас отыграем и я думаю, повинен уже и забрать там. Сьомга. Двенадцать звезд. Ну і все, рибацька битва закрита. Жемчужна награда. 400 усилений і легендарка на вибір. Жалко, що це не золота форель. Ну да ничего. Удочка. Есть. И остается вытянуть еще пару легендарок. Закрыть и поиграть, конечно же, поединки. И все. И вот вам и закрытый уже другой день. Так. 5100. Хороший показатель.
12-звездочная легендарка. Так, форелька. Дуже не буду пока витягувати. Нехай трошки. Трохи. Щоб по тому другому поєдинку якомусь витягти. Інтересно, яке завдання буде на третій день. Ну, я думаю, по-любому якесь буде, щоб золоту форель. Там може на 5100 витягнути, 5200. А може і ні, хто знає. Якщо другий день такий не дуже сложний, то я думаю, третій теж не буде так, щоб дуже прям. Чотири 900 у ігрока. Хороший показатель на легендарку. Удочка 7-го уровня. Так, і перше місце у визові. В рейтингу даже пока що і перший. Ще донатери ще не виконали задання. Ну, я дивився вже, примерно я, якщо все виконую як положено, то я попадаю в топ-20 примерно. Ні, в топ-50. Там було в мене, я закрив усі задання, у мене було 25-те аж місце. Це значить, що ребята покупили легендарок і позакривали цей перший день, де отримати приманки для золотая радужна форель. Тобто, якщо вони оце купляють, то вони йдуть вище мене. Тому що я, мені нема де взяти вже іменно легендарку. Так що, щоб я не ділав, щоб я не витягував, все одно я ніяк не зроблю іменно перше те задання. Так, ну все, в принципі. День закритий. Там пару поєдинків ще відіграю. І на сьогодні все. Ну, звісно, визови стандартно. Там брати. Ну, теж там. Бувають, звісно, і другі міста. Ну, особо теж я не стараюсь, то що і за друге місце тут дають 75 усилень, тобто тільки на 25 менше. Змагатися особо за перше місце теж смисла немає, того що тут удочка одинакова, що тут удочка одинакова. Так що смисла особого немає. Друге місце то хорошо, перше місце то також хорошо. Ребята, я бачу, ось ділять уже друге місце на двох по 4914 очков. Молодці. Отак от. Так що підписуйтесь на канал, кому мій канал інтересний. І всім спасибо за просмотр. Всім удачі також в цих событиях. І пока.